Цей рік був дуже особливим. Пандемія змусила нас бути творчими. Технологія була нашим великим приятелем. Ми багато працювали над педагогічним аспектом, але завжди як рекреаційна діяльність. Діти грали на бандурі, а також співали. Це було дуже весело, тому ми кажемо «грати музику». Діти, ми вас вітаємо! Бажаємо всім дуже веселих свят. Felicitaciones, chicos, y muy felices fiestas para todos. Дуже рада бачити всіх вас на цю віртуальну зустріч та мати можливість таким чином показати та розповісти про частину нашої дидактичної роботи, яку ми змогли забезпечити для групи. На жаль, не всі діти могли підключитися до цієї віртуальної форми. Тому зараз ви побачите, як частина учасників інтерпретує пісню «Козачок Шумка». Раз, два.